триває і акція на Михайлівській площі столиці. Вона називається «Український безсмертний полк». Тут зібралися люди, щоб вшанувати пам'ять українських воїнів, полеглих у боях на Сході. Організатори кажуть, що це відповідь пропагандистським акціям, які проводить Росія. Там працює наш кореспондент Владислав Стужук. Влади, хто прийшов на цю акцію і скільки на ній людей? Вітаю, Олесю. Так, з самого ранку кілька сотень людей зібрались на Софійській площі в Києві з українськими прапорами та фотографіями загиблих на сході українців. Вони вирішили нагадати, що і сьогодні, через понад 70 років після завершення Другої світової війни, Україна вимушена захищатись від зовнішнього агресора. Таким чином, до речі, акція мала на меті також зруйнувати російські міфи довкола Другої світової війни і навколо війни сучасної на сході України. Далі прошу пряму мову. Сьогодні російська пропаганда нав'язує суспільству думку про те, що нібито ніякої війни з Україною не існує, і намагається всіляко паразитувати на пам'яті про Другу світову війну. Ми ж вирішили доєднатися до цієї акції для того, щоб довести, що ми знаємо, що відбувається на сході нашої країни. З Софійської площі люди організованою колоною дійшли до Михайлівської, де тут, біля стіни пам'яті, поклали квіти та лампадки до світлин загиблих на сході українців. Загалом акція пройшла спокійно, за правопорядком слідкувала поліція діалогу, тому провокацій вдалося уникнути.